Він допомагає літнім людям, яких випадково зустрічає на вулицях міста. Зворушливі відео волонтера з Запоріжжя Данила Щербакова збирають мільйонні перегляди у соцмережах та надихають підписників і самим робити добрі справи. Наша знімальна група бачила, як усе відбувається. Таке різне, то і гігієна. Там сачок, там консервочки, от я дивлюсь, там гігієна, там макарошки. Кілька таких пакунків волонтер Данило Щербаков завжди возить із собою. Їх він віддає запорізьким пенсіонерам, яких випадково зустрічає на вулиці. Анастасія Григорівна, 85 років. Анастасія, ви дуже гарна. Я сподіваюся, що в мене вдасться вам настрій підняти. Ось тут, все. Я ж говорю, якщо хочете, я вас підвезу. Донесете? Ой, спасибо. Все буде добре. Спасибо за. Біженка з Херсону. І вона такі емоції. Вона мені розповідала, в мене вже сльози на очах, що вона втратила все, вона там заховала всіх. Звісно, їй допоміг. Я намагаюся зараз їй сказати, що давайте тримати зв'язок, ми будемо вас підтримувати. Якщо буде щось потрібно, телефонуйте, ось мій номер. Щемливі відео із емоціями містян Данило викладає у соцмережах. Вони швидко набирають мільйонні перегляди та тисячі схвальних коментарів. Коли люди дивляться ці добрі справи, в мене є монетизація цих роликів, і в соцмережі платять мені. Вони платять, в мене є можливість потім ще купити такі пакуночки. Один з пакунків Данило віддає просто під час запису інтерв'ю. От просто так я кожного дня повну машину нагружаю і людям надаю. Беріть. Ви повинні сказати «Слава Україні». Тримайте. Олексій – пенсіонер. Виплати, які отримує сам і дружина, ледь вистачає на все необхідне. В настоящее время надо такую пенсию, как у депутата. Декого з підписників Данило надихнув теж робити добрі справи. Зі всієї України мені пишуть люди, ми подивилися ваше відео, так само зробили, як це класно, як це чудово, і я там собі ставлю галочку. Супер, це працює. Запорізький волонтер сподівається, що його приклад збільшить чисельність світлих людей, які допомагають вижити у темні часи. Сергій Вендін, Олександр Сайчий, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».